Настільки багато лахів постирала, що ж нема де вивішувати. Карточкою за парковку. Тут парковка машин. Мимо платного парковати карту. Мимо платного парковати карту. Така якась. Всім привіт! І наразі я збираюся в басейн. Ось я сьогодні взяла з собою банан, вже зібрала сумку, і зараз на даний момент я мию свою голову таким шампунем медовим. Коротше, я прийшла до вас. В общем, я зараз буду вам знімати блог про те, як я збираюся в басейн. Коротше, я вже постирала речі, я сьогодні запізнилася. Друзі, я сьогодні запізнилася на ранковий автобус, і тому мені прийшлося переробити купу домашніх справ. Я поїла, випила каву, подивилася кліпи, які я вчора співала. Дуже старалася. До речі, мені дуже подобається зараз на даний момент часу пісня «Прірва» гурту «Hard Kiss». Коротше, я збираюся в басейн іти. От. Я беру з собою ось таку розчоску, ну, щоб розчесатися, можливо, якщо в мене буде час. Зараз в автобусі буду їхати з зібраним волоссям. От я, як завжди, беру з собою ось таку величезну спортивну сумку, бо тому що ми йдемо плавати. І сьогодні на розгляді в нас дуже красивий купальник такий з тими тісьомочками. Постирала купу лахів, і так що ж, настільки багато лахів постирала, що ж нема де вивішувати. Не хочу розкладати вішалку. Коротше, все нормально, все добре. Я зараз встигаю на автобус. Не так, як завжди, знаєте, як я виходжу з квартири. Пух, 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 типу, біжу, як ненормально. От пальто підготувала вже. Коротше, сумка, пальто, все готово. От, шафа зараз на даний момент в повному безпорядку, так що ви не звертайте уваги. До речі, це один з таких красивих топиків, я навіть не знала, що він просвічується, я тільки сьогодні його перший раз вділа. Так, з собою, що мені треба ще взяти? Ага, до речі, ось тим спрейчиком треба собі голову попшикати, для того, щоб волосся було оздоровче. Так, зараз гляну, скільки вже часу. 10:26. Автобус 10:42. Давайте так, щоб не сталося, як 7:33, то що я не встигла на автобус. Бо потім вже реально. Хочу ще ось такими парфумчиками пшикнутись, щоб приємно собі на протязі дня пахнути. Боже, який аромат класний. Так, давайте дивимося, перевіряємо вікно. Балкон зачинено. Краще зачиню повністю, бо в мене кіт. А ні, йому повітря потрібно. Трошечки лишу маленьку щелечку. Просто тут двері такі аварійні. Так, електрика виключена. Давайте перевіряємо шафу. Я закриваю. Дальше гроші я взяла. Так, 10:31, все. Люк, пішли їсти, жрать. Йдемо, пошли, мій хороший, на. Все, разом не хоче йти. Друзі, я вже зібралася в басейн. Ви йдете зі мною, так що, надіюся, вам цей блог буде дуже досить такий цікавий. Не хочу розпускати волосся, бо тому що в автобусі так набагато зручніше їхати. Отже, друзяшки, зараз буду вдівати вже пальтішка.
Я не можу ніяк перейти, якщо чесно, на зимовий режим. Мені все здається, що я ще можу отак от в гольфіку якомусь собі так легенько собі вийти, так, щоб зручно було. Чесно кажучи, я, друзі, взагалі не звикла до осіннього режиму. І мені не хочеться до нього, так би мовити, звикати, тому що я привикла, що мені зручно вже без одягу, а потім привикаєш так до зимового одягу і вже потім його скидати тяжко, бо ми зимою набираємо кілограми. Я, звісно, не знаю, чи я цієї зими наберу кілограми чи ні, то як Бог дасть, знаєте. Вот, короче, перевіряю в ванні. Так, вода виключена. Все. В ванні все виключено, і я закриваю двері і виключила світло. Так, відкриваю двері. Тут в коридорі світло автоматично включається, виключається. Так. Я закриваю сумку. Гроші вже дам в автобусі. Ми, друзяшки, з вами маємо дійти до автобусу. Коротше, кіт капець, як не хоче йти в кімнату. Він снарядок посховається. Що ж, друзі, оцей гном не хоче йти в кімнату, щоб там сидіти цілий день. З'їм тебе колись. Давай, йди, пішли. Ходи. У мене зараз опантошить. Так, Люк, вікно закрито, електрика виключена. Їсти я тобі давала, і вологі, сухі. Все. Все, давай, малиш, чекай мене. Все, беру сумку, от. І йду знімаю вам отчет на кухні. Так, давайте перевіряємо. Так, тут в коридорі все нормально. Сміття не хочу викидати. Коротше, дивіться, кран виключений, вікно має так бути відкрито. Машинка. Все, машинку виключила. Друзі, я виключила машинку чи ні? Машинку виключила. Ну, я нажала на виключення. Коротше, на всяк випадок. Блять, а якщо це холодильник, нахуй? Ой, піздець, блять. Ні, ладно, включу назад. Коротше, це холодильник. Так. Кран виключила. І саме головне – це плита. От, дивіться, я виключила її, бачите? Якщо щось, в мене є доказ. Я виключила плиту. Щоб нікого не палити, блядь, я так боюся. Все, кран теж виключений, дивіться. От. Все. Отже, друзі, я вже все, я повністю зібралась, от я беру сумку, все, іду ще раз перевірю кухню.